Протягом двох годин 22 учні Тернопільської художньої школи малювали соборну Україну очима дітей. Це розгортка від міста Тернопіль. Учениця 4 класу художньої школи Лілія Ячмінська малювала голубів. Ми малюємо картину, яка зображує духовне життя Тернополя. Ми зобразили пам'ятки Тернопілля. Також на фоні ми зобразили дуже важливі сакральні символи, які мають сильну енергетику. Тут є голуби, птахи миру. Вони також ще символізують свободу. П'ятикласниця Юлія Ліщук зобразила сонце та трипільські символи. Я зображую сонце як символ тепла, світла та життя. Також трипільські символи, які несуть багато енергетики позитивної. Наше місто позитивне, сонячне, добре, тому тут зображені ці малюнки. Юні художники на лівому аркуші зобразили сонце та символи трипільської культури, на правому – церкву та голубів, які летять над нею, каже старший викладач художньої школи Петро Рак. Цьому твору. Техніка, вона така наподобі контурна, під десь розпис якогось вітражу, отак перекликається, такими цікавими моментами, фрагментами, щоб вона була веселою. Використали там дуже гарні такі фарби стійкі, які будуть служити не один рік цьому твору, тому що він буде перегортатися, оце сторіночки нашої книги, яка буде символізувати наше місто, давати гарний образ нашого прекрасного, файного міста. Сьогодні книгу «Соборна Україна очима дітей» привезли зі Львова і о 15-й годині відправили у Луцьк, каже заступник директора Тернопільської дирекції «Укрпошти» Ігор Сердюк. Місто Луцьк. 15 січня в місто Луцьку будуть проходити аналогічні дії по естафеті єднання. Тоді дана книга буде відправлена в Рівне, потім в Житомир і завершення 24 лютого в місті Києві. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.